Зараз електрика є, але електрогенератор стоїть на вулиці про всяк випадок. Там його вмикають за потреби, розповідає бариста Наталія Гриб. Роблять це останні два тижні, аби не зупинити роботу кав'ярні. З нашим теперішнім життям, якби зі світлом, щоб мати роботу і працювати, і надавати так само людям каву, ми змушені були придбати генератор, який обслуговується, якби люди. Він стоїть на вулиці, ніякі гази, запах, нічого якби не потрапляє. І ми його вмикаємо, коли пропадає світло. І так само, коли появляється, ми його вимикаємо. Начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Сергій Яцух розповідає, електрогенератори варто встановлювати на вулиці. Придбати генератор в авторизованій точці продажу, не на стихійному ринку, щоб він був забезпечений інструкцією заводу виробника і суворо її дотримуватись. Встановлювати генератор необхідно на відстані не менше 6 метрів від будівель, споруд і відповідних вікон, дверей будівель та споруд. Сергій Яцух говорить, фахівець має встановлювати електрогенератор. На прилад не повинні падати опади. Заправляти його потрібно вимкненим. Забороняється вмикати електрогенератор безпосередньо в розетку електромережі. Є декілька вимог по зберіганню пального. Воно не повинно бути в житлових приміщеннях і на відстані не менше 10 метрів від самого встановлення генератора. Також, якщо це житловий сектор, необхідно слідкувати за його роботою. Коли згорає паливо, на якому працює електрогенератор, утворюються речовини. У закритому приміщенні людина ними може отруїтися, розповідає заступник директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф з оперативної роботи та медицини катастроф Юрій Донюк. Людина не може зрозуміти, чому раптово їй стає зле. Вона паморочиться голова, дискомфорт в області серця, може бути навіть до судового. Дуже чутливі діти, звичайно, тому що їм достатньо невеликої концентрації в навколишньому середовищі продуктів згорання оцих цього очадного газу, і вони відразу відчувають ці явища отруєння. В холодну пору більше є випадків отруєнь чадним газом, каже Юрій Донюк. За його словами, за останні два місяці на Хмельниччині їх було 8. Якщо людині не надати першу медичну допомогу, вона може загинути. Перш за все, припинити поступлення газу в приміщення, відкрити двері, вікна для того, щоб надходило свіже повітря, і людину винести на свіже повітря для того, щоб їй дати достатню кількість кисню. Сергій Яцух розповідає, у квартирах та будь-яких приміщеннях заборонено встановлювати електрогенератори, які працюють завдяки пальному. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельницький.